Шановні чоловічі, підходьте, будь ласка, поближче, витримайте чудову нагоду. Зустрічаємо народний артист України. Співак-композитор Павло Зібров. Ми вас запрошуємо сьогодні в палатку Петра Шевченка о 19.00 на чудову концертну програму. Нова концертна програма «Вусабрань» Павло Зібров. Чия в нас гора, чия земля у нас, Україна безпечна. Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету з новою концертною програмою «Україна переможе». 7 вересня у нас в гостях переможе стати проєкту «Х-фактор» Віктор Романченко. Ну, любителів театру запрошуємо завтра 19.30 в концертний зал. У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Звідки беруться діти». Давайте. Я нагадую вам, що сьогодні народний артист України для вас співає Павло Зібров. Продажує квиточки для авторів, диски Павла Зіброва і квиточки на чудову концертну програму. Я нагадую вам, сьогодні чудова концертна програма «Вусабрань». Народний артист України Павло Зібров. Фотографуйте мене, будь ласка. Два рази. І мене. Давай. О, гарнюні. Гарнюні. Супер. А тепер мене. Ви що, є? Да. Ну, о, давай. Професійно без черги, без черги професійно. О! О! І як іконка буде, як образочок буде, професійно. Шановні чоловічі, я нагадую вам, що для вас співає народний артист України Павло Зібров. Доброго дня! Доброго-доброго. Вітаю вас всіх. Вас давно не бачив. Ви не змінились. Ви молоді, красиві, здорові. Я не знаю, чого ви приїхали сюди. Ви здорові всі. Водичку пити. Хто приїхав пити? Вино, хто горілку. Чоловіки знають, чого приїхали. Бавити вас, жінки. Трататись на вас, жінки. Ресторани водити, на концерти водити. От сьогодні я знаю, один чоловік закупив аж 4 квитки. Нормально? Я кажу, дві пари, він каже, ні, я один і трьох баришень веду. Нормальні джигіти у вас тут є. Я вас всіх запрошую сьогодні в 19 годині, на мій сольний виступ Палац культури імені Шевченко. Перший ряд викуплений, тому що знаю, що я люблю танцювати з дівчатами. Ну тут деякі дівчата закупили четвертий ряд і кажуть, що ми переліземо через три ряди, щоб станцювати з вами «Вусабрань». Правильно? Я кажу, так. Да. Працює професійний фотограф Іван. От, дивіться, як він робить.
Гарно, гарно. Робіть фотографії професійно, не тільки оцим своїми. Да. Буде весело, буде занятно. Робіть зачіски. Дами, які хочуть зустріти свою другу половинку, приходьте. Чоловіки на охоту виходять, на полювання. Так що беріть плаття. Ви ж привезли валізу, так? По чемоданчику взяли валізу? Де ви будете її вигулювати? Ясно, що на концерті. Тому бажаю вам гарного відпочинку і гарного сьогоднішнього вечора. Я поки тут. Шановні співаючі, з вами спілкувався народний артист України і співак-композитор Павло Зібров. І запрошуємо вас в Палац культури Шевченка на чудову концертну програму сьогодні в 19:00. Продажує відкриточки для отримання автографів, диски Павла Зіброва і квиточки на чудову концертну програму. Хто бажає професійне фото, підходимо. Давай, Доня, хороша Доня.